Підпільний гральний заклад викрили в Жашкові. Він працював на місцевому автовокзалі. Обслуговували там лише вузьке коло клієнтів. Аби потрапити в клуб, потрібно було зателефонувати на певний номер. Про це повідомляють у прислужбі обласної нацполіції. У закладі під час обшуку були чотири відвідувачі. На них поліцейські склали адмінпротоколи. Водночас організаторам таких розваг загрожує до понад півмільйона гривень штрафу.